Якщо шукаєте якісні та безпечні послуги у б'юті-сфері за доступними цінами, тоді вам у салон краси Butterfly, що на вулиці Буковинській, 3. Там пропонують широкий спектр послуг від перукарських до релаксу у масажному кабінеті. Нашою родзинкою є стерильність, якість та послуги в 4-6 рок. А також ми маємо унікальну бонусну систему для наших клієнтів. Професійні майстри-перукарі допоможуть втілити будь-яку вашу ідею щодо стильної зачіски, порадять та підберуть те, що пасуватиме виключно вам. У салоні працюють як чоловічі, так і жіночі майстри. Окрім стандартних стрижки та фарбування, проводять процедури з відновлення і реконструкції волосся, аби воно завжди було здоровим. Фарбування проводять у різних техніках та різної складності. Також доступний широкий спектр послуг з нігтьової естетики. Усі робочі інструменти після кожної процедури проходять обов'язкову стерилізацію задля безпеки клієнтів. Наші інструменти проходять повну стерилізацію в 4 етапи, і кожен гість отримує свій набір інструментів, який окремо стерилізується і відкривається також при гості. Також родзинкою закладу є надання послуг у 4-6 рук, що дозволяє значно економити ваш час. Допоки ви знаходитесь у майстра-візажу, який теж, до речі, працює у Butterfly та допомагає доповнити будь-який образ макіяжем, перукар проводить фарбування або укладку волосся. Або ж одночасно можна відвідати манікюр та педикюр, а ще й оформити брови. Таку послугу в салоні створили саме для зручності клієнтів і у відповідь на їх побажання, адже тут завжди дослухаються до своїх гостей. Тому навіть запровадили спеціальну бонусну систему із кешбеком від 5 до 20%. Унікальність бонусної системи в тому, що це є дуже зручно для клієнта, адже він скачує додаток на телефон і може користуватися кешбеком на всі послуги в нашому салоні. А якщо ж бажаєте у будь-яку пору року мати приємний карамельний відтінок шкіри, то вам точно сюди. Адже у салоні краси Butterfly працює солярій, який допоможе отримати золотисту, а головне – рівномірну засмагу. Окрім того, на відміну від прямих сонячних променів, від дії яких відбувається зневоднення організму та як наслідок старіння шкіри, у солярії можна відрегулювати інтенсивність ультрафіолету. Одноразова продукція входить у вартість послуги – тапочки, шапочка та стікіні. А відпочити після важкого робочого дня ви зможете у масажному кабінеті. Там пропонують класичний масаж всього тіла, спини, ніг, комірцевої зони, релакс-масаж або ж моделюючий антицелюлітний. Ще у салоні працюють майстри-косметологи, які якісно та професійно зроблять чистку обличчя, масаж, пілінг або ж можна пройти курс мікротокової терапії, який допомагає усунути набряклі шкіри, покращує колір обличчя, ліквідує темні кола під очима та надає ліфтинг-ефект. Окрім усіх цих послуг, можна придбати і професійну доглядову косметику. В нашому салоні є можливість придбати косметику. Дуже великий вибір для догляду за обличчям та волоссям. Це теж дуже зручно для клієнта, коли він обслуговується в нашому салоні, адже не потрібно йти в магазин, все можна зробити на місці, і послуги, і придбати косметику. Для зручності своїх гостей у салоні краси працює кілька систем оплати – готівкова та безготівкова, а також за допомогою спеціального додатку. Тож, якщо ви шукаєте місце, де почуватиметесь комфортно, як вдома, та ще й зможете отримувати якісні, безпечні послуги, тоді вам варто звернутися до салону краси Butterfly.